Рятувальники нагородили юних героїв із Нижньосиргоського району. Грамоти та подарунки було вручено учням Першопокровської школи Валентину Заїченку та Дмитру Лук'яненко за сміливість та небайдужість під час порятунку дитини на воді. Нагадаємо, пригода сталася 7 червня у селі Першопокровка Нижньосиргоського району. На місцевій балці копалися підлітки, і одна з дівчаток пішла на дно. Хлопці витягнули з води потерпілу, яка на той час втратила свідомість, і почали надавати першу медичну допомогу. У цей час повз місце події проходила вчителька, яка кинулася допомагати дітям і викликала швидку. Купалися вони з цієї сторони. Генка малий плавати вміє, він поплив на ту сторону, і їм стало цікаво з труби прийти. Вона там не пригала, вона просто купалася. Почала тонути, я нирнув, я своїм весом витягнути можу поглибоко. Я до дна достаю, але не можу витягнути, вона мене топить. Переплив на цю сторону, полковали, ковали, змірнув всі сторони і витягнули її на трубу. У подальшому юні герої номінуватимуться на участь у всеукраїнській акції «Герой-рятувальник-2017».